Отож, повертаємось до нашої студії і відрекомендую гостей нашої програми. Поруч зі мною перший заступник начальника оперативного управління Головного управління Державної фіскальної служби у Тернопільській області Олег Дурняк. Доброго вечора. Та начальник управління контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Головного управління Державної фіскальної служби в області Роман Савка. Доброго вечора. Ну, тож, власне, нещодавно на Київщині від отруєння спиртом померли 6 людей. Аби запобігти сумній статистиці, поліціянти разом з податківцями проводять перевірки суб'єктів господарювання. І днями, власне, у Тернополі викрили міні-підпільний цех з виробництва алкоголю. Здавалось би, де в Тернополі, в обласному центрі, можна зберігати таку велику кількість сурогатного алкоголю. Розкажіть про цей випадок, тому що, власне, резонансна справа. Заходи проводили з співробітниками податкової міліції спільно з працівниками Департаменту захисту економіки Національної поліції під персональним керівництвом прокуратури Тернопільської області. Виробництвом фальсифікованої алкогольної продукції займалася група осіб, виробництвом, реалізацією, транспортуванням такого алкоголю. Під час слідчих дій, санкціонованим судом, було вилучено понад 5 тисяч літрів алкогольних напоїв, понад 2 тисячі підроблених марок акцизного податку, понад тонну спирту, велика кількість тари. Це, власне, все в обласному центрі, так? Так? Так, все у Тернополі. Здавалось би, десь так хтось все в гаражах, по селах. В одному тут... з гаражів, який попередньо, ми так зрозуміли, ну, СТО знаходилось в даному гаражі. Тобто антисанітарні норми? Так. Там жодних не було норм. Там, скільки нам відомо, навіть вода була привезна, вони привезли воду, розбавляли, ну, таким шляхом робили алкогольні напої. Чи відомо, куди збували цю продукцію? Збувалося, ну, скажімо так, одночасно проводилися обшукання на території Тернопільської, Львівської, Закарпатської області. Тобто не лише тернополяни могли постраждати? Продавався алкоголь. Алкоголь також був фасований в так звані тетрапаки, це картонні ємкості, в які поміщається, ну, поліетиленова ємкість і... Вони заборонені до реалізації, законодавства України взагалі заборонені до реалізації. Крім того, всього, ну, про масовість виробництва свідчать вилучені ємкості для купажу, понад 4 ємкості, понад тонна кожна. Одна тисяча літрів кожна ємкість, ну, в якій проводилися, скажімо так, тобто можемо сказати, що за останній час, так, це, можливо, півроку, це найбільша кількість вилученого незаконного сурогату? Так, за останній час, за 5 місяців ми беремо травень, по травень місяць, це найбільше вилучення і найбільша кількість людей задіяних в даному, в даній групі осіб і найбільше вилучення по кількості і по сумі. Яка відповідальність чекає цих людей? Чи зараз вони під вартою? Ні, вони за даний час не перебувають під вартою. Розслідується кримінальне провадження. Відповідальність передбачена статтею 199, це стаття підробка марок акцизного податку, яка прирівнюється до підробки грошей. Тобто там від 3 до 12 років тюрми, можливо. Вже суд буде вирішувати міру, крайню міру. А по статті 204 це виготовлення транспортування з метою збуту. Збут підробних товарів підакцизної продукції, вона передбачає штраф. Тобто, власне, реалізація неліцензійна і незаконне виготовлення – це різні речі. Тобто, там може бути кримінальна відповідальність, там так. Штраф. Якщо штраф, то це максимально скільки тисяч? Частина 24 має три частини. Перша частина – це 18-34, друга частина – це виробництво, масове виробництво підакцизної продукції, підробної підакцизної продукції – це понад 170 тисяч гривень штрафу. А третя частина – це виробництво з неброякісної сировини, яке становить загрозу для здоров'я і життя людини, це може бути покарання у виді позбавлення волі. У нас були такі випадки на Тернопільщині? Щодо позбавлення волі? Ну, раніше було. Скільки перевірок за останній час ви провели і скільки штрафів зібрали, якщо можна так сказати? Це вже, якщо можна, вам все ж. З початку року я очолюю управління контролю за обігом та оподаткування підакцизних товарів. Саме працівниками нашого управління проведено 80 перевірок суб'єктів господарювання, які здійснюють опту та розвину торгівлю алкогольними напоями, пивом і тютюновими виробами. Це планові перевірки? Тобто, чи ви можете просто прийти? План
про планову перевірку, це здійснює наше управління аудиту, і воно про її повідомляє. І, тобто, коли ви даєш платнику офіційне повідомлення, то, звичайно, що платник не буде в себе тримати фальсифіковані там підакцизні товари. Ну так, логічно, ніхто ж не буде себе. Це робиться згідно податкового кодексу, і передбачена фактичні перевірки. Тобто, при поступі до нас інформації про те, що суб'єкт недобросовісно здійснює торгівлю під акцизними товарами, видається наказ направлення, як це передбачено податковим кодексом, і інспектори виходять на перевірку. Часто є таке повідомлення, що підіть перевірте той бар, ну, чи я, той да, магазин? Я б сказав, що часто повідомлення такі є часто, але хотів би тих людей, які це повідомляють, застерігти, що не треба зводити свої особисті інтереси за допомогою нашої служби. Тому що є випадки, що дуже часто не підтверджуються, а люди просто, ми визнаємо, що зводять собі свої особисті стосунки таким чином. Ну, власне, по класифікації, так, найбільше порушень в якій сфері? Неповнолітнім, можливо, продають, чи на розлив, ну, чи... Якщо взяти так найсистемніші порушення це є те, що перше, це здійснюють торгівлю без ліцензії. Вони, платники, думають, що десь правоохоронні органи, скажімо, не допрацьовують і тим пробують скористатися. Але повірте мені, що ми моніторимо, аналізуємо і ми бачимо і реагуємо. І здіємо згідно чинного законодавства. І хотів би перед всіх повідомити і застерегти, що відповідальність за торгівлю без ліцензії перше йде на продавця. По кодексу це йде 17 тисяч через суд, і зокрема, і ми ще виносимо на підприємця фінансову санкцію, також 200% отриманої партії або реалізованої товару, але не менше також 17 тисяч. Тобто, власне, якщо продавець реалізує продукцію, але постачальник її надав цю продукцію, можливо, не тої якості, можливо, без ліцензії, щось не перевірив продавець, то несе відповідальність і один, і інший. Ну так, відповідальність передбачена як на підприємця, так само і на продавця, якого можуть використовувати, а може він це свідомо робити. А любий, ви кажете, продукцію дали і не перевірили гуртовик. Гуртовик не завжди знає, кому він продає. Чи він також має свої розмірні точки і продає по розмірних ліцензіях, і не завжди знає, що той, хто в нього купляє, буде це для особистого споживання чи для перепродажу. Скільки недоотримав місцевий бюджет? Ну, скільки ми знаємо, що акциз – це місцевий бюджет? Чи місцевий податок йде в місцевий бюджет? Акциз є двох видів. Є якийсь спрямовується державний бюджет. Це сплачують наші виробники місцеві при виробництві, або якщо коньяку, то при реалізації. Він спрямовується в державний бюджет. Це нас сплачують під Лочиською Шусту спирт. Вони виробляють горілку, всім відомий бренд «Золоте поле». Також у нас є Бучачі Галіція дистилері, яка виробляє коньяки і також інші, скажімо, хороші напої, кальвадоси на основі яблучних і рушевих, ну, плодових спиртів, скажімо так. І вони сплачують державний бюджет. Крім цього, ще є в нас два виробники пива. Ну, в нас є виробників більше, ліцензованих виробників не більше. Але, якщо ми говоримо про втрати від неліцензованої продукції, можна підрахувати, скільки недоотримали місцеві бюджети в області? Чи нема ну, такої? Я можу похвалитися нашими досягненнями. Це прорахувати нам, скажімо, важко, тому що якби ми знали ці втрати, всі, які є в області, ми б, звичайно, на них реагували. Я можу похвалитися досягненнями, скажімо, що от як також я не договорив, є акциз, який сплачується з розміру, які сплачують кінцеві, які сплачують магазини, а не виробники. І до минулого року ми дали надходження 41 мільйон 350 тисяч за 5 місяців. То цього року за 5 місяців ми вже дали, поступило в місцеві бюджети громад 42 мільйони 146 тисяч. Ми можемо це сказати, що від того, що зріс акцизний податок, а не того, що ретельніше відстежують, які ліцензійні чи не ліцензійні. Що можна, я доповню? Так. Ну, втрати, перш за все, полягають ненадходження до бюджету акцизного податку. Ну, спочатку цього року оперативне управління упереджено від несплати акцизного податку понад 900 тисяч гривень. А в 2017 році це близько 3,3 мільйона гривень упереджено від ненадходження акцизного податку. Це шляхом вилучення даної продукції, фальсифікованої алкогольної продукції з мережі.
мережі з цехів. Я ще хотів доповнити, що було запитання, які найчастіше порушення буває. Скажімо так, з початку року встановлено 16 фактів реалізації неповнолітнім. З них в одному випадку людина не мала ліцензії, звичайно, і не позбавили, бо не було що позбавляти. Ми просто їй дали фінансову санкцію за те, що вона не мала ліцензії. А в 15 випадках ми позбавили 10 ліцензій на алкогольні напої і 5 ліцензій на тютюнові вироби. І крім цього, до кожного суб'єкту була застосована фінансова санкція по 6800 гривень. Ми зараз говоримо, яка шкода для бюджету, так і як ви боретеся з тим, щоб дофінансувати або стягнути із штрафників, але найбільша шкода сурогатного алкоголю – це для здоров'я. Ми запитали лікаря-психіатра 17-ї бригади Центру екстреної медичної допомоги, власне, як впливає споживання такого алкоголю на організм людини. Давайте почуємо. Виклики взагалі з отруєнням алкоголю навіть на добу до 20-25 викликів може бути взагалі з отруєнням алкоголем як таким. Особливо під час якихось фестивалів чи різних таких міських великих масштабних заходів може бути продаж певних там виробів алкогольного з містом алкоголю, які не завжди дотримані певних норм, і в деяких людей може бути навпаки гірше сприйняття до таких домашнього виробництва алкогольних напоїв, і дуже такі бувають досить важкі. Летальні випадки можуть бути, звичайно, так. Тут від кількості, алкоголь – це поняття таке досить відносне. Тут були в нас випадки в Тернополі отруєння метиловим спиртом. Воно призводить до незворотніх змін в організмі, тобто і до, навіть до смерті, якщо невчасно дати допомогу. Дуже небезпечно. Бували випадки отруєння алкоголем малих дітей, тобто і в 10, і 14 років. Дитячий організм дуже сприйнятливий до алкоголю, і навіть невелика доза, буквально пляшка пива, може спричинити досить тяжкі наслідки для дитячого організму. Також лікар зазначила, що смертельна доза метилового спирту – це від 40 грамів. Тобто, зазвичай, які добавки і яку базу додають в цей фальсифікат? Чи є от більш небезпечні, є менш небезпечні? Чи фальсифікат, він завжди сурогатний алкоголь, не такий, як має бути? Фальсифікат, він завжди фальсифікат, він не відповідає ТСТУ, горілки та горілки особливі. І експертиза говорить, що це не є горілка, зроблена згідно ТСТУ. Тож це все є фальсифікат, і він підлягає конфіскації. Власне, ми говорили про те, що так є різні надходження, так, тому що за останній рік ми порівняли індекси споживчих цін на товари і послуги, які робить Державна служба статистики. Бачимо, що алкоголь у 2017 році став лідером росту цін, тобто майже на 20% зросла вартість алкоголю і сигарет і за рахунок підняття акцизу. Тому можемо, в принципі, спрогнозувати, що якщо росте алкоголь так якісний, то, в принципі, мала б непевно зростати пропозиція і попит на дешевий алкоголь, який, в принципі, може бути і фальсифікатом. Я хочу, щоб ми ще подивилися на наступну таблицю, де, в принципі, розібрано по видах алкоголю, що найбільше зростало, що найменше зростало. В принципі, але чи правильна моя логіка в тому, що, напевно, з зростанням ціни зростає і кількість фальсифікату на ринку? Чи не відстежуєте такої статистики, якщо порівняти минулі роки? Фальсифікат, він постійно, скажімо так, так званими суб'єктами виготовляється. Так, але якщо горілка коштувала 50 і 80, то я думаю, більше ймовірність. Просто останнім часом ми замітили, що вже підробляються відомі бренди. Десь останнє вилучення – це коньяк закарпатський, коньяк Булград, який в магазині поза 150 гривень коштують вартість тієї пляшки. Тобто, зазвичай, статистика говорить про те, що підробляють дорогі марки, щоб потім на них ефективно заробити. Чи, в принципі, середньої цінової політики, тому що навіть є закордонні, є досить такий алкоголь елітний, і якщо вже він, його можна підробити, в плані пляшки, в плані... Підробляють і такий алкоголь, Підробляють різні. Вони бачать так само ці недобросовісні виробники, вони аналізують... Тенденції, що вони виробляють.
аналізують ринок і бачать, на що є попит. Якщо є попит на дешеву грілку, вони підробляють дешеву. Тобто вони підстосовуються під ринок, який є. Крім цього, хотів наголосити, що так, є така тенденція, тому що є постанова 957 Кабінету міністрів про запровадження мінімальних цін на оптову ціну і на розвиток для алкогольних напоїв. І цією постановою передбачено мінімальну ціну як на гурт, так і на розвиток. І, скажімо, так ви говорили, є така тенденція, що буквально десь деколи раз на рік, деколи два рази на рік цією постановою завжди вносяться зміни про те, що підноситься мінімальна ціна на алкогольні напої. Сьогодні роздрібна ціна яка? Пляшки горілки найдешевші? Ні, тут так не можна сказати, розниця найдешевша. Тут є також деякі виробники з метою, скажімо, для того, що просування свого товару роблять горілку з 38 градусів. Я можу сказати конкретну ціну мінімальну на горілку 0,5 літра на 40 градусів. Вона, можна сказати, 80 гривень, там пару копійок, 79, там 86, скажімо так. Але все-таки, якщо, скажімо, цих 2 градуси, що 75 гривень, тобто це мінімальна ціна. Що якщо ви вже бачите менше, то не варто. Так, ми вже бачимо менше, і ми тоді зразу, наші інспектора, які працюють. Це для вас сигнал? Так, це для нас сигнал, що значить щось там не так, тому що з кожної пляшки, знову ж хочу наголосити, 0,5 літра 40 градусів добросовісний виробник алкогольних напоїв горілки сплачує більше 25 гривень акцизу з однієї пляшки. Тобто ми розуміємо, скільки може заробити на сурогатному алкоголі недобросовісний. Все-таки, які, скажімо, якщо ми йдемо в мережевий супермаркет чи в магазин такий великий, тобто є ймовірність того, що там ми 100% не купимо такий фальсифікат? Чи, в принципі, ніхто не може вберегтися? З практики ми можемо сказати, що все ж таки фальсифікат зустрічається в мережі річі, а переважно зустрічається в таких малих магазинах, сільських магазинах, кіосках так називаємих, розливайках. І десь так більше, частіше він там зустрічається. Щодо сіл, так, якщо Тернопіль, тут зосереджені всі правоохоронні органи, так, якщо віддалене село районного центру, то ми розуміємо, що єдиний представник правоохоронних органів – це дільничний інспектор. Тобто, що він може там допомогти вирішити, як там борються, чи є у вас виїзні перевірки? Тому що я пригадую, на одній з колегій голова адміністрації зазначив, що уявіть собі, є одне із сіл, населений пункт, де не надійшло жодного гривні акцизного податку. Це, можливо, було рік тому, так, я не пригадую, але в принципі ж такого, напевно, бути не може. По-любому, хтось курить і хтось п'є в цьому селі. Значить, щось тут не те з акцизним податком. Я вам скажу більше. Ми проводимо постійно щоквартальні аналізи, де ми аналізуємо, беремо кількість жителів в селі і кількість наявних ліцензій. І так, як ви кажете, якщо там є 1000 жителів, значить, вони мають не мають, а хочуть, скажімо так, не може, яка там мають, хочуть або курити, або пиво, або щось. І ми тоді беремо село на відпрацювання, туди виїжджають декілька раз люди. Так, якщо ви бачите, що там щось замало надходження акцизного податку, то це село в полі вашого зору. Якщо там є такі, що там, наприклад, 50 жителів, то швидше всього ж там ліцензії нема і не буде. Тому що вона буде економічно невигідна для того підприємця, який відкриє там магазин. Власне, щодо акцизного податку і його надходжень та росту, ми запитали економіста, доцента кафедри податків та фіскальної політики. Давайте почуємо. Проблема полягає в тому, що акцизний податок – це є той такий обмежувач, стабілізатор саме споживання шкідливих для здоров'я і життя населення продуктів. В Україні до таких товарів віднесено наступні види. Це, як ви знаєте, той самий, що ви назвали алкогольні напої, це є тютюнові вироби, автомобілі і електроенергія, і пальне, так, автомобільне. Що стосується алкоголю, підняття акцизу – це є такий вимушений крок, який, в принципі, не приймається десь з одної сторони, тільки це є рішення, яке погоджено з міжнародними ставними інстанціями, ми повинні до цього йти. Чи стримує він споживання алкогольних напоїв? В деякій мірі, напевно, так. Але ми повинні зрозуміти, що нація українців, яка сьогодні є, це люди, які вміють самі готувати і робити алкогольні напої, хоч це, на жаль, так воно і є, тому що це є нашою традицією, і така традиція, зокрема, не тільки в нас. Вона є і, скажімо, в Болгарії, і в будь-яких інших країнах, які займаються виробництвом так званого домашнього алкоголю, крафтового так званого алкоголю.
І поряд із зростанням акцизу, я вважаю, що необхідно було б, напевно, ще і дозволити виробництво таких домашніх видів алкоголю, які би можна було сертифікувати чи ліцензувати, і з цього ще мати якийсь певний зиск. Тоді ще знижується ризик виготовлення якраз таких алкогольних напоїв в підвалі. Якщо ми дивимося, скажімо, в Болгарії чи там в Угорщині, ця Палянка є в них, і так, чи Сливовіця, це є такі малесенькі монофактури, які мають ще й підтримку від держави. Тобто вони розвивають такий весь бізнесу, тому що він є такий, ну, свій особливий, це як їхнє національне надбання, так само і в нас. От в нас, скажімо, ти знаєш, поширено є там медовуха, є поширена там хреновуха і так далі. Але ми це можемо робити тільки, ну, для власного фактично споживання. Ми це не можемо продавати на ринку, на жаль. І цей ринок потрібно врегульовувати. Тобто повинен бути якийсь законодавчий акт чи законодавча ініціатива, яка би дозволила в межах, наприклад, такої мануфактури, в межах малого підприємства робити такий вид бізнесу. Що стосується того, що акциз зростає в нас, так, він зростає, він буде ще зростати, я в цьому переконаний і впевнений, через те, що в світі і в Європі акциз – це такий стримувач, який є всюди. Для того, щоб не було розвитку цього сурогатного тіньового ринку, необхідно підвищити рівень контролю за виробництвом таких алкогольних напоїв. Дуже багато зараз і в пресі, дуже багато ми бачимо по телебаченню, і у вас, напевно, зокрема, що служби фіскальні, так звана податкова міліція, дуже часто зараз робить якісь навали і виявляє там склади з цим сурогатними напоями. От поряд із зростанням потрібно підвищити рівень контролю за виробництвом такого сурогатного алкоголю. Ну, ось повертаємося до розмови. І що зазначив наш спікер про дрібних підприємців, які виготовляють алкоголь для себе, що не заборонено для власного споживання, але могли би його реалізовувати в комерційних цілях, як це, в принципі, є за кордоном такі приклади. Чи можливо таке в нас? І чи зменшило би, на вашу думку, це кількість сурогатного алкоголю на ринку? Скажімо так, у нас сьогодні, на сьогодні вже державна політика ведеться на рахунок того, щоб зробити упрощення для малих виробників алкоголю пива. Скажімо так, на сьогодні в нас в Тернопільській області є три міні пивоварні, які ліцензовані ДФС України, і для яких вже зроблено упрощення щодо оптової ліцензії. Якщо для звичайного великого виробника ліцензія оптова на торгівлю алкоголем коштує 500 тисяч, для них вже на сьогодні зроблено упрощення, зроблено, що ліцензія коштує на оптову торгівлю 30 тисяч. Тобто ми вже йдемо? Так, ми вже йдемо, скажімо, але я хотів би сказати два слова, що тут потрібно тримати руку на пульсі зі сторони держави, тому щоб хтось цим не скористався і не було отруєння людей. Дуже часто ми бачимо, що в Тернополі, зокрема, ми таке місто фестивальне, так і наливки розливають власного виробництва. Ви перевіряєте, хтось перевіряє цю продукцію? Так, ми це перевіряємо. Скажімо так, скажімо, в мене на столі сьогодні лежить, да, список всіх фестивалів Тернопільської області. І в кожного має бути якийсь документ, що ви перевірили, так, що ви... У нас основна вимога, ми спілкуємося по всіх фестивалях, стараємося спілкуватися з місцевими громадами, і є таке прохання, що на сьогодні ліцензії на виїзну торгівлю немає, скажімо, тільки на об'єкт. Але ми просимо голови громад, щоб туди виїжджали люди, які мають ліцензії, які мають касові... Які можуть їх продемонструвати споживачам. І можуть продемонструвати, скажімо, любі людині, яка підійде, прихідні документи на алкоголь, який він має. Власне, дуже небезпечним є також купівля алкоголю з мережі. Дуже часто так ми бачимо, що на певних сайтах можна його купити, і наші колеги з Хмельницького спробували. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Та якщо у хмельницьких наливайках ще мають документи, які підтверджують походження алкоголю, то в інтернеті, де оголошень про продаж дешевої горілки хоч греблю гати, цим і не переймаються. Знаходимо постачальника із Хмельницької області. Михайло за 260 гривень відправляє в усі точки України горілку у 10-літрових пакетах. Телефонуємо. Ми з Хмельницької області працюємо по почтам. Зрозуміло. А що у вас за горілка? Я бачу в інтернеті пшенична. Хто виробник? Молдавська пшенична. Якісь документи є, ну, що вона нормальна? Чи люди немає, беруть? Немає. Вона з батарцеза, тому така ціна, ви маєте розуміти. 26 гривень літр. Знаходимо в інтернеті оголошення про продаж тієї ж молдавської, але вже без додатку пшенична. Ціна у порівнянні з попереднім оголошенням більша – 36 гривень за літр. Це реальна молдавська водка, вона крепче, ніж пшенична, там 42 градуси, 40-42 і дуже качество, але саме головне від молдавського спирту. Документи підтверджують, що не замовлено, тому що це безакцизне, грубо говоря, контрабанда.
але за якість, каже продавець, дає голову на відсіч, бо й сам запевняє, п'є цей контрабандний продукт. Я беру себе, що зробив хреновухами до вуха, друзями беру для одна по градусу висока, тобто ви там не розбавляєте, навіть робите настойки і так далі, градус сильно не падає. Навіть якщо 5 соків, я зробив ровно по 300 грн. Та дешево не означає якісно. Перевірити, чи оковита, яку продають у пластикових баклажках та ще й через інтернет і справді з Молдавії, просто нереально. Її можуть розливати у будь-якому гаражі чи підвалі. І Хмельниччина – не виключення. Ну, я думаю, що на виключення і Тернопільщина. Пане Олеже, власне, як можна боротися з такими людьми, які в інтернеті продають? Тут ж ніби не зловиш, не приїдеш. Зараз управління податкової міліції Тернопільської області постійно проводиться моніторинг інтернету. Ви також так дзвоните, шукаєте? Також ми дзвонимо. Як споживачі, так? Так, також як споживачі. Ну, переважно це користуються вони послугами там, Нової пошти, Delivery, InTime, експрес-перевізниками. Ну, от по останній, навіть вилученню цьому, також була залучена інтернет-мережа, де ми, скажімо так, були задіяні. Окрім того, хочу зазначити, що фальсифікований алкоголь виявити, чи як то побачити, саме краще, це уважно дивитися на марку акцизного податку і на пляшку. Пляшка повинна бути новою, щільно закоркованою, етикетка без надривів, марка також повинні кольори бути насиченою і не розмиті кольори. Ну і не повинно саме собою бути сторонніх домішок в пляшці. Ну, тобто, власне, на око якось так визначити так, можна. Ну, і увагу саме більше звертати на, скажімо так, на дешевий, це так звані пляшки без дозаторів. Ну, скажімо так, дешевий бренд, горілки, які без дозаторів, так, пластикових. Ну, власне, бачимо, що перевірки ведуться, є і хороші результати щодо того наповнення бюджету від штрафників, але погано, що все-таки є люди, які займаються виготовленням такого алкоголю, і люди, які споживають, тому що десятки смертей, власне, в Україні цього року від споживання неякісного алкоголю. Бережіть себе, а ми зустрінемося завтра у цій порі. Кажу вам до побачення і на все добре.